Дорожньо-транспортна пригода трапилася на вулиці Руській поблизу Євроринку о 8 годині 16 хвилин. Водій іномарки невчасно зупинився і допустив наїзд на 15-річну школярку, яка вийшла на пішохідний перехід. У соцмережах люди поширюють інформацію, що за кермом автомобіля був працівник прокуратури. О 8 годині 16 хвилин на спецлінію 102 надійшло повідомлення про ДТП на вулиці Руській. Патрульні виїхали на місце події, з'ясувалося, що водій Toyota Camry на пішохідному переході збив 15-річну дівчину. Патрульні здійснили охорону місця події і зараз усі обставини і деталі ДТП встановлюють слідчі. Огляд підлітка здійснювали в обласній дитячій лікарні. Медики кажуть, серйозних травм не було, тому школярку не госпіталізували. Вранці звернулася дитина, яка потрапила в дорожньо-транспортну пригоду, була оглянута червоним ортопед-травматологом, дообстежена, надана відповідна допомога і дитина скерована на амбулаторне лікування за місцем проживання. Наразі усі обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують слідчі. Машину з місця аварії евакуатором забрали на штрафмайданчик. Богдана Сарабун, Василь Панчук, Вісті ТТБ.